Жарило. Це двушка. Це двушка. Є. О, це вже така. О, хороша. Це вже така гарна. Це вже така гарна. Бачите, 5 дюймів працює. А нормально. Я полюбляю, коли воно димить, отак фріксон горить. Це коли палка суєтиться. Коли палка суєтиться. Вітаю всіх шанувальників риболовлі на моєму каналі про спінінг. Сьогодні в нас другий день захопливої риболовлі на Десні. Вчора ми дуже непогано під таким шаленим дощом половили, але це вже було на вечір. Знайшли ми рибку і дуже раджу вам подивитися вчорашнє відео. До речі, в першій частині цього відео, в минулому відео, яке виходило в мене на каналі, ми з Бодею, канал Sport Fishing, розігруємо класні призи. Це спінінг і катушка дайва. Обов'язково перейдіть, подивіться умови і приймайте участь. Ну а сьогодні я буду катати чисто дві приманки, які в мене вчора дуже непогано спрацювали. Це Lanker City Swimfish 3.75, але вчора я ловив на 5 дюймів, тому я буду використовувати саме в цьому кольорі два розміри 3.75 і 5 дюймів в залежності від настрою щуки. І ось цю мою одну з найулюбленіших приманок для ловлі щовна, щуки і судака – це шейкер Lanker City. Ярка, темна, все. Дві приманки, ну і можливо ще сьогодні трошечки потвічу, тому що в мене два комплекти – це Zanna до 30 грамів і Power Mesh від Дайва для твічингу на муль до 25 грамів. Тоді не витрачаємо час і сподіваємось, що сьогоднішня риболовля буде не менш вдала, ніж вчорашня. І, до речі, чому не провести мені ще один конкурс саме в цьому відео? Давайте так, порахуйте загальну кількість риб в наших двох відео з Богданом. І напишіть відповідь в мене в телеграм-каналі. Ссылочку на телеграм-канал я залишаю. На завтра я опублікую цей конкурс. І перший, хто дасть правильну відповідь, получить від мене гарний подарунок. Стали ми вже на точку. Ось, дивіться, скріншотик корчів, на яких ми стоїмо. Стали вище від них. Ну і виходить, робимо закид трошки впоперек течії, не докидуючи до цих корчів. І поки ми робимо проводочку, ось так от на снос іде наша приманка і чітко от і проходимо по всім корчам. В чому прикол? В тому, що корчі лежать ось так паралельно течії, і ми саме проходимо вздовж цих корчів, тому ми за них не чіпляємось. Верніше, якщо у нас стається якісь зачепи, то ці зачепи мінімальні і їх дуже легко витягнути. Тобто, якщо ви вдруг так сталося, що ви зачепилися, просто одразу не смикаєте, відкриваєте катушку, стравлюєте трошки шнура, десь там метрів 10, і дуже різко підриваєте вверх. Ваша приманка, якби в протилежний бік, в протилежну сторону, висмикується з тих корчиків, і все, і ловите собі спокійно. Вчора був складний день. Чому? Тому що був дуже-дуже сильний вітер. Я ніколи не бачив таку хвилю на Десні, навіть з баранцями на поверхні. Дуже сильно дуло. Потім все це закінчилось шаленою зливою, з градом.
складно було, складно шукати було рибу. У нас були якісь сходи незрозумілі постійні. 4 риби зійшло, з них 2 були трофейні, 1 трофейна в мене, інша трофейна була у Боді, і якось у нас нічого не складалося. Потім ми заїхали трошки, пообідали, мекнули як потрібно, ну трошечки, зовсім трошечки. Стали на точку, і хто не бачив, подивіться, що там сталося на той точці. Стався розрив. Так, стався розрив, але розрив побачите, коротше, що там сталося. Я залишаю ось підсказочку, заходьте в перше відео, і там все ви побачите. Ну і ще раз нагадаю, що там у нас боді-конкурс, тому переходьте і приймайте участь. От, зараз зранку те місце, в якому ми стояли, воно таке більш спокійне. І там дуже-дуже багато бруду всілякого натягнуло туди, і пуха всякого, всяка фігні, тому там ловити неможливо. Тому ми вирішили все ж таки прийти сюди, стати на струю і спробувати спіймати русловий трофей. Ну, якщо не буде це вдаватися, поїдемо просто банально зі структурником. На жаль, в ньому у нас щось я погано зарядив акумулятор, залишилося дуже небагато у нас заряду, ну якось будемо справлятися. На крайній випадок у мене з собою що є? Діпер. Який нам, як в принципі, хоч допоможе розуміти, що у нас по глибині. От, можна буде за допомогою його побачити там якусь наявність корчика. От. Наявність якогось корчика, і в принципі він нам допоможе. Ну, не так, звісно, як структурскан, але діпер ось виручає, тому що я його беру постійно, ви бачите, і на маленькі водойми, навіть структурник ніколи не беру. А коли беру структурник, на всякий випадок беру з собою діпер. Мало ли, вдруг що, то в мене є хоч запасний варіант розуміти, що коїться під човном. Так, ну що, відкриваємо чарівну скриньку. Аладдіна. Чарівна скринка Аладдіна. Так, і хочу. Я щось хочу. Хочу щось знайти. Заспівати пісню. Так, що в мене є? А де мої свімфіші? Бодя, це ти в мене їх? Той во. Вкрав? Ну, да. Я усуваю конкурента, як на змаганнях. Я побачив, що в тебе вчора на них кліє. Намутив мої... Намутив мої приманки. До речі, ось малинка запрещена навіть. Надивився, діда купив собі. Так. Слухай, а реально де вони? Ну, ти кудись туди, в сумці. Може, в сумці. Так, ладно. Зараз пошукаємо трошки в іншому місці. А, от моя малинка. Так, що тут в мене є? О, ось вони. О. Так, вчора я непогано половив на великі моделі з цього свінфіша. Зараз я поставлю, дивіться, ось ці 3,75. Ну, дивіться, яке просто красивенне маселко. Бачите, вони такі зелені, а на просвіт такі прям янтарно-кока-колові. Дуже класні кольори роблять американці. От. І класна ця приманка дійсно працює, легко заводиться, ну і ловить дуже непогано. Якщо хочете, щоб я вам зараз дещо вам зараз показав, зараз я вам покажу. Хочу залишити ось цю приманку. Бачите, ось цю приманку собі на пам'ять. Ось, як хто не бачив, заходьте, подивіться, чому в моє минуле відео, чому ось так саме сталося. Ось, бачите, так от змонтував я. Зараз поставлю ексцентрик. До речі, хто користується ось такими ексцентриками такої форми грузила, якщо ви ловите пасивною приманкою, то обов'язково ставите цю приманку товстою частиною вперед, і тоді вона у вас буде ось так от під водою йти. Якщо ви ловите активною приманкою, краще тонкою стороною поставити, тому що оці черезмірно віляюча гра приманку починає збивати, і вона перестає махати нормально хвостом. Так,
Сьогодні я ще з собою взяв мультовий комплект. Зараз вам покажу. Dive Power Mesh 682, тест до 25 грамів. І Dive Zillion ТВ-шка ТВС 7,3 передатка. Шнур тут, якщо не помиляюсь, теж в мене, або Варівас, щось таке стоїть. Варівас, так. Наче Варівас стоїть, і товщина 2,0. Ось такий бублерочок поставив. Стали з бодію понад кущами. Зараз трошки він такий блікуючий. Зараз будемо дивитися, може там на матові перейду, бо сонечко в нас є. Є, так? Да? О, дуже добре, бачите? Бодя якраз спіймав рибу. Ну, давай. Випригуєш зі штанів, і я постійно думаю, що ти всік якогось там трофея. Зараз достане, а там, блін, 500 грамів. Да. Ось. Да. На силикончик. Бач, за дюбочку. Така народ. Щукинці. Диви, до речі, о, кого з'їла, бачиш, такий прямо все відчуваю, що там є риб. Не розстраюйся, не розстраюйся. Друзі, сів в мене і халот, ну що, блін, що робить? Добре, що я ж вам казав, є в мене ось оцей м'яч, так що будемо зараз з діпером. Будемо зараз з діпером кататися, в принципі, він там і відмалює все, ми всі бровки, все побачимо. Тому, в принципі, не біда. Не біда. Для таких невеликих акваторій це, в принципі, достатньо. Звісно, що зі структурником це зручніше, але, бачите, ну сів, що робити. Тому я з собою завжди беру або там на всякі болота ось цей маленький діпер, так, або беру його як резервний, коли я знаю, що я їду на декілька діп на риболовлю, і я розумію, що мій основний ехолот може трошки підсісти. Так, ну що, хочемо ми з Бодією пошукати ще бровки, пошукати перспективні місця, тому зараз от підключимо, бачите, тільки воду кинув, він там автоматично сам вмикається і пропонує нам вибрати режим човен. Так, а, до речі, у мене офлайн карт щось закінчилось. Бачите, одразу він починає малювати карти глибин. Нам тут тверді дна ми бачимо, от, і, в принципі, що, зараз будемо... Так, ну що, поїхали, зараз трошки тут поскануємо. Я зараз виведу вам картинку, щоб ви бачили то, що бачу я в екран свого смартфона. Починається звал, і він ось іде з 2 метрів на 4. Бачите, такий поступовий звал, і він має ось тут такі невеличкі сходинки, і саме ось в цих сходинках тримається щука. Бачимо ми ось тут, це присутність білої риби, її дуже-дуже гарно видно. Через це ось під цією білою рибою і тримається наша щучка. Зараз тут можна пройтись біля дерева. О, а тут взагалі пішло, бо тут прям туча білої риби. От під нами, от дивись, бачиш, дивись скільки. Подивіться, який непоганий корчик. Бачите, такий підйом. І цей підйом весь в корчах. І тут теж може триматися щучка. Зайшли зараз хлопці ось в такий прогон. Бачите, яку грязюку тягне. Не знаю, ми тут на вході в цей прогон непогано вчора дуже половили, але це було перед дощем. І був реально такий жорсткий вихід, що просто, ну, риба клювала в закид. Зараз тут, не знаю, перевіримо, хоча ще ранок, але мені здається, що, ну, спіймати то можна, але такої роздачі не буде. По-перше, через те, що
Ось саме то, що водичка у нас, бачите, яка грязнючка. І тому я сумніваюся, що такі багнюці щуки можуть клювати. Хоча у Богдана тільки що на здоровенний такий ялдафан такий. У нього реально було дві покльовки і резина вся порізана. Пробував я вже і твічить, уже стільки воблерів перекидав, і дайви, і Ланкер Сіті, верніше Лакі Крафти, і шакали, і що хочете. Але все поки що не безрезультатно. На воблери взагалі жодної покльовки не було. От. О, Саня, на що треба було? Да, он Бодя вам показує якусь, отакі приманки, якусь рекламу. До речі, свою, своє. Покусав він. Своє якусь рекламу свою в мені. Я ж навіть не кажу, що за приманка. Це, цієї приманки, до речі, ще нема навіть ніде в продажі. Так, що ніякої. Ну, от такий ділдафан якраз от в воді були покльовки. Ну, бачите, то я думаю, що щука не дуже крупна, а потужність тих покльовок була саме через те, що вона перш за все хотіла її не скільки з'їсти, скільки вбити ту зелену штуку. Ну, заситися вона не змогла. Є! Друзі, є! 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 Да, все ж таки сутине. Ой, гарна! Друзі, гарна, да. Нарешті сутенер, до сутенера прийшла щупалена. Щупалена прийшла до сутенера. Ой, глянь яка. Давай. Ой. Це двушка, є. О, Бодька, молодець. Сьогодні ти. Сьогодні ти, не сьогодні, так багато сьогодні, риби. Да, бо сьогодні ти тверезий просто. Клас. Вчора у Сані клюнула така щука затрьошна, а я вже знімав кінець першого відео. Контент, чувак, пилив, я такий. То в камеру, то на Саніну щуку. Коротше, профукали щуку, але її було не шкода, тому що вчора їх було багато. Багато, да, але шкода фотку класно. Так, друзі, дивіться, давайте зараз покажу вам, на що. Бачите, он силікон плаває чийсь, он зелений предатор. Дивіться, ой, на що вона. Той сутенер, що я вам кажу, он вам покажу. Бачите? На... Ну, я зараз щуку звільню і покажу вам більш ближче цю приманку. Це, ну, моя одна з найулюбленіших приманок в найулюбленішому кольорі. Дуже її полюбляють дніпровські щуки і судаки. І, як бачите, деснянські теж не нехтують. Ой, друзі, у нас гарна риба. І... Давай під сак, Саня. Так, тут же щука. Ну, давай, сюди її повертай. Бодь, сюди її. Та я поняв, ти вивіть. Оце капець. Це щось, а ну, Бодь, ну в мене ж, ну, блін. А ну, нічого собі, Бодя, що ти там, ну, така, нормальна, ну. Ти як завжди, я думав, там десятка, ну, це така, трьоха, трьоха така залізна, Бодя, ну, це бачиш, вихід пішов, та куди ж ти її ведеш? Друзі, отак ловлять нормальні пацани. Це нормальні пацани отак ловлять. Дві щуки в один підсак. О, це гарно. Це така, гарно. Яка вчора сходила. Блін, друзі, дивіться, Бодя, яку впаякав махіну. Ну, серйозно. Ну, слухай, це ж в мене вчора оця щука, ну це така трьошка. Ну, яку я профукав. Яку ти профукав? Це були класні фотки, Бодь. Ну, що ти поробиш? Короче, Саня, ти не плач по моїм, дам сфоткатися. Та ні, мені такі фотки не потрібні. Мені треба фоткатися зі своєю щукою. Ось така, друзі, щука. І клюнула вже, я чуть зі штанів не випрыгнув, під самим човном. Короче, дивіться, в нас в підсаці одна щука, воно лежить. Ось, це Саніна. Ми ще не встигли з нею розібратися. Саня там щось звільняє приманку, і тут в мене під човном подача. Так ми в один підсак відразу дві щуки. Тобто, треба завжди експериментувати. Ходили, нічого взагалі. Там у мене маленька щучка, у Сані теж нічого. Ну, ось, тобто, прийшлося експериментувати, і бачите, працює кислота. Мутна вода, в мене взагалі 6 дюймів така здоровенна. Ну, у мене теж, ти ж бачив, да. На пінздяди кулю. Так, да, тобто, працює кислота. Ось по такій мутній воді щука її бачить і бачить, реагує. Ну така приємна вже щупаха. З такою вже можна і сфоткатися. Головне в рот її не давай.
Ну що, друзі, от нарешті, бачите, сутенер до сутенеру прийшла щупалена. Щупалена прийшла до сутенера. Зараз я вам обов'язково покажу, що воно таке. Ну, дуже класно. Слухайте, сьогодні риболовля спочатку була така, знаєте, дуже нам здавалося, ну, вона трудова, вона нам здавалася сьогодні провальна, тим більше дуже грязна вода вокруг нас, злам погоди, але ми знайшли все ж таки точку, з якою, як ви бачили, навіть прийшлось в одну пацаку брати дві риби. Воді трошки більша, така десь 3,5, ця вже порядка 2 кілограмів щука, ну, дуже класно. Все, давайте, зараз ми сфоткаємося з нею і будемо продовжувати далі ловити. Ну ось герой сьогоднішньої риболовлі. Вчора був свінфіш, а сьогодні ось цей шейкер. Ну, до речі, саме вчора на цей шейкер сіла така затрьоха, яку Бодя так трошки провтикав, не завів в підсачик, і тому вона зійшла. І напевно, що ось саме сьогоднішня риба його на бігбейт, це була, можливо, та сама пуша на тій самій точці ми взяли. Я його, бачите, оснащую ось на такий монтаж, це штопор. Як на мене, це один з найкращих монтажів для Ланкер Сіті шейкерів. І гачочки тут в мене BKK, ну, тобто BKK, BKK, BKK. Називається. Бачите, такий флюоресцентний, дуже-дуже гострий. Хто не знає, БКК – це відома світова фірма, яка займається саме ось подібною продукцією, і вони спеціалізуються на морської тематиці. Ну і бачите, теж під річку все в них є, дуже гарні, потужні гачки. Гострі, просто хана. Чому я називаю сутенер? Бачите, колір називається пімп. Дяді. Пімп дяді переводиться з англійської як сутенер. Тому до цього сутенера сьогодні завітала щупа Лена. Як катапульта, коли падає, люди думають, що на кормушки закинуть. Кармаки. На каламарницю ловиш, да, будь? Так. На цього, на ляща, на карасика, на ліданчик. О, дивіться, у Санька. А так це ти її, походу, тут доловив, так? Доловив, ось. У мене тут було поклювання. Є. Красавчик. Так реально була тут покльовка. Нормальна щука, до речі. Да нормально. О! Я полюбляю, коли воно димить, отак. Фриксон горить. Це коли палка суетиться. Коли палка суетиться. Давай зараз, ти не спіши, піцак, щоб встиг. Там, я думаю, теж пару, а то і 3 кіла буде. Двушка. О! Загинає як треба. Давай, бери її. Ах, є! Ну все, друзі, бачите, знов сутенер. Просто, ну я в шоці просто, як він працює. Так, ну що, гарна щучка, гарна двушечка. Все, давайте ми її зараз будемо відпускати. Давай, пливи. О! Додомцю. Ну ось, бачите, вже ми думали, що в нас сьогодні буде така риболовля не про що, і навіть зранку ми, ну, не отримували жодних якихось натяків на те, що ми нормально половимо. Ну і бачите, як вирішує все ж таки правильно обране місце. Тобто зараз, ну, щука не в кількості тримається на руслі. Так, можна цілий день там ловити, шукати крупними приманочками. Ну і є вирогідність все ж таки, що ви впаяєте якусь там четвіру, п'ятіру, а можете і не впаяти. Так? А бачите, потепліло. Хоча водичка сьогодні нам показує холод, що водичка сьогодні має 21 градус, що для майже липня місяця трошки аномально, тому що вже вона повинна бути як мінімум 25 градусів. Все ж таки рибка, вона скотилась ось в такі закуточки, там де середня глибина приблизно там 3-4 метра і є виходи на 2 і на 1,5 метра. І саме от з цих бровок 3-4 метра вона і клює. А там, де ми шукали по карчах, дивилися дуже гарні, красиві місця і навіть бачили якусь там рибку, ну там ми, на жаль, не отримали жодної покльовочки. Ну і, звісно, правильно подібрана приманочка, і є такі нюанси, що все ж таки на щуку колір може спрацювати, тому що бачите, яка в нас грязна вода, тут таку багнюку несе, і все ж таки потрібно використовувати ті кольори, які максимально будуть помітні в такій брудній коричневій воді. О, так це норм.
Ой, слухай, так вона. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це норм. Так вона харює, ти бачив, як лузгає же просто. Бач, яка гарна. О, слухай, ну це. Це, блін, це гарно, дивись. Це щупалена. Друзі, це знов щупалена. Давай, заводь, бо за краєчок якраз. Давай. Є! Клас, ну що, блін, ну я не знаю. Рибалка-вогінь. Рибалка-вогінь просто. Є. Сюда, да? Да, сюда. Ну ця така поменша. Я її навіть візьму без підсаки. Але теж пауза. Знов. Сутенер, слухайте, бо тут щуки повії. Вони щось, бачите, ведуться на цього сутенера як скажені. Це майже от, ну, там, після тої риби майже там четвертий закид і одразу, бачите, така кілушна. Оце загибає. О. Я її зараз просто там прям. О, все, вона сама. Молодець, відчепилася. Ну, тому що ми взяли вже там по рибці сьогодні, і я не бачу вже сенсу щось там забирати, тому що, ну, є все ж таки правила риболовства, є норми. Тому краще все, що не входить в ці правила, ну, банально відпускайте, приїжджайте на ті самі місця і просто кайфуйте від рибалки. Ох, ні! Є, будь-я! Йо-моє! Опять так вжарило! Нормально. Та вжарила, слухай. Я кажу, що ти ловити не вмієш. Стоїш, кидаєш, не можеш спіймати мені на жарьоху щуку. От, допиздівся. Так, ну бачите, да? Чому ми саме тут зупинялись? Ось ми стояли в цьому місці. Я ось зараз відмалював карти глибин, ось тут яма йде, перед нами бровка, і ми кидали ось сюди, на цю бровку, і протягували через яму. І найбільше клювак було саме на ось цьому звуженні глибини, бачите, да? Тобто тут глибина в цій ділянці 4 метри, а отут 6,5. Зрозуміли, так? І ми протягували через цю ямку, і саме в цій ямці нас були майже всі клювання. Все, закінчилась наша риболовля. Ну, настільки круто ми половили. Да, було важко знайти рибу, але коли ми розібралися, підібрали той самий ключик, який відкриває цю десну, відкриває такі шалені щучі клюваки, все в нас вийшло. Як ви бачите, ми чудово провели ці 2 дні. Не дивлячись на негоду, не дивлячись на зливи, нам все вдалося. А нагадаю, що в мене в телеграм-каналі пройде розіграш, тому підписуйтесь от прямо зараз на мій телеграм-канал. І питання дуже просте. Треба порахувати за 2 відео, скільки ми впіймали риби разом з Богданом. Скільки піймав риби Богдан в його відео і скільки піймав риби я в своєму відео. І хто перший в телеграм-каналі дасть правильну відповідь, той отримає від мене подарунок. Я там той розіграш опублікую буквально за декілька днів. Все, друзі, дякую, що подивилися. Обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент і побачимось на наступних класних рибалках.